І нові подробиці вбивства депутата у Черкасах. Нападником виявився його колишній охоронець Микола Гончар. Підозрюваний зараз у лікарні з пораненням. А от хто підстрелив самого нападника, поки що невідомо. В поліції кажуть, що зброю не застосовували. Подробиці далі в сюжеті. Поліція, спецпризначенці та перекрита вулиця. Такого Черкаси не бачили вже давно. Близько 7 вечора до офісу однієї з партій увірвався чоловік. Погрожував гранатами та пістолетом. Більше години правоохоронці намагалися вийти з ним на контакт, дізнатися, чи захопив той заручників і що вимагає. Та згодом підозрюваного вже витягли з офісу непритомного. У приміщенні поліція виявила тіло чоловіка. Ним виявився підприємець та депутат облради Сергій Гура. За словами правоохоронців, він помер на місці від двох кульових поранень у голову. Там, де був скоєний злочин, я казав, ще раз кажу, було знайдено дві гранати. Це граната F1 і граната РГД-5. І ще була зброя і велика кількість набоїв. Ну, попередньо це пістолет. Тульське Токарєва ТТ. Підозрюваний у вбивстві – колишній водій-охоронець Гури Микола Гончар. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням потилиці. Зараз чоловік при свідомості. Біля палати правоохоронці виставили посилену охорону. За неофіційною інформацією, нападника поранив діючий охоронець депутата Сергія Гури. Поліція все ще з'ясовує обставини та деталі цієї події, встановлює і мотиви нападника. Родина загиблого спілкуватись із журналістами відмовилась. Ольга Коростельова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».